Пирятинська міська об'єднана територіальна громада відсвяткувала День місцевого самоврядування. Пирятинська ОТГ – одна з перших активно включилася в реформу децентралізації. І одна з перших об'єдналася. Це свято об'єднує всіх пирятинців у спільному прагненні зробити громаду заможньою та самодостатньою. У залі Пирятинського культурно-громадського центру зібралися працівники міської ради, депутати та члени виконкому міської ради, активні громадяни, голови квартальних комітетів, щоб в урочистій атмосфері відзначити своє професійне свято. Усіх присутніх привітав міський голова Олексій Рябоконь та вручив грамоти і подяки працівникам міської ради, членам виконкому, депутатам, головам квартальних комітетів. Ми тут разом вирішуємо питання, прагнення моїх вирішень, і разом, об'єднавши свої зусилля, поважаючи до одного, підтримуючи одного, здатні вирішувати ще багато і багато питань, які є в нашій громаді. Я дякую, знову ж таки, всім присутнім тут, хто прийшов розділити наше свято. Це свято нашої громади, нашої Пирятинської міської об'єднаної територіальної громади, яка є одною з перших, яка створена тільки на Полтавщині в Україні, яка була ініціатором наряду з ще іншими двома місцевими середуваннями, яка створила асоціацію об'єднаних громад, яка зараз відстоює наші інтереси і на рівні і Полтави, і уряду, і Верховної Ради, бо права і здобутки треба треба розуміти відстояти, треба розуміти відвоювати. Тому воювати ми не збираємося, ми просто хочемо мирно, творчо працювати результативно разом з вами, шановні друзі. Вітаю вас всіх, святом, добра, здоров'я і успіхів. Окремо зі сцени лунали слова вдячності ветеранам місцевого самоврядування. Їх внесок у життя Пирятинської громади важко переоцінити. Долучилися до вітань депутат районної ради Володимир Гуць, депутат міської ради Аліна Захарченко, голова квартального комітету Тамара Коноваленко, колишній заступник міського голови Василь Плужник, керівники закладів освіти Лариса Шкурупій та Людмила Кошлач. Представники учнівського самоврядування Пирятинської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 4. Святковий настрій присутній Днім створювали учасники художньої самодіяльності Центру дитячої та юнацької творчості, школи мистецтв Олександрівського сільського клубу та культурно-громадського центру.